Droga artysty to postrzeganie życia poprzez sztukę. Twórczość jest naturalnym procesem, który definiuje człowieka jako istotę duchową. Twórczość objawia się jako idea współtworzenia. Poszukując kontaktu z twórcą, nawiązuje kontakt z materiałem, swoim narzędziem artystycznym i kreuje we własny sposób, przekształcając swoje doświadczenie i rozwój duchowy w dzieła sztuki. Każde dzieło jest świadectwem wewnętrznej rzeczywistości. Sztuka jest dla mnie jedną z dróg duchowej ewolucji. Tematem przewodnim mojej twórczości jest stan przejściowy i zjednoczenie czasów. Wykorzystuję jednocześnie historyczne techniki fotograficzne i współczesne media. Wideo, dźwięk, światło. Фотография аналогова есть для меня одним из главных нажендей выповеди. Твоже дело штуки при ужите шлахетных техник фотографичных, таких как гума хромянова, отбитка желтяново-среброва, ценотипия. Техники те сталися для меня способом дефинования властного языка. Працохлонные и часохлонные процессы фотографичные помогают мне открыть истоты з'явиск. Фотографія мануальна – то свободна інтеракція матерії і часу, яка генерує не тільки діло штуки, але також розвіє вивненшну візію. Її найважніший цехов є фізичне заангажування в процес творчий. Стараємося одесь в тракці того процесу від своєго его, аби попшес контакт з натуру і матеріалом фотографічним отворитися на появіннісі укрутего, духового складника діла. Отбитка Среброва стала першим приводником. Апарат стався люстром речевістості моєї перцепції. А видрукована здіянця отбитим доводом існення моєї душі. В тим моменті між вненшим, а тим, що візана зевнунч, границя зніка. Головним заданням є заховання життя в образі, враз його дальшим незалежним розвоєм. Коли повстала здіянця, стається для мене історію, яку відкривам на ново, відчувам моць процесу творчого як у способу познання. 13 років тому створила своєму першому серію відбиток желтяново-сребрових в техніці цінової під титулом «Дежавю». То праця, під час якої по раз перший почувам, що за допомогою інструменту фотографії мануальної постригам світ таким, яким го відбірам вовнешнє. Процес цінови уагульня тіні і розвіє святло. На відбитках появляються нюанси святла, то, до чого донжилам в тамтому окресі життя. Зачиматься і зачинць обсервовать святло. 6 лет тому створила перший проєкт медіальний, в котором фотографія мануальна притілася з іншими формами штуки. Проєкт «Маріонетта» – лонче фотографія, театр і відео. Квестія наростання маски виражує серія прац, створених в театрі лялек. Маріонетки, жміються за кулісами, криємо в собі тисянс маніфестації, допоки обцаренка не доткне їх, бо виконать взаємний рух. Рух, до которого сув призначен і чи направда виражує у них істоти. Театр лялек притягує демонстрацію утіліснення. Чи ж не є то спосіб, в який чоловік відсування своє ружне обличчя в відповіді на зовнішні околічності, які потягає його за прислав'яві шнурки, аби уявніть Гленбі і доконати вибору. Що мусить стати з чоловіком, аби мог забачити своє правдиве «я»?
Праца фотографа Мануэль Него есть подобна до символичной структуры алхемии, заровно в лабораторийном аспекте, як и в сенсе духовой пшемяны. Штука в угуле, попше своя таємніша здольность алхимична, заменя вшистку в злото. Свою творчість под шагом як ополоншення живёлов, огня, води, повітря і землі. Всі ці елементи са заварті в процесі творення фотографії. Емульсія світлочуле, папір, світло, натуральний пігмент із мінералів, контакт з водою і огнем під час приготування розтворів. Співдіяння тих елементів моєї творчості, як елементів свята, з якого створений є чоловік, і все, що його оточує, приносить мені почуття цілості. Попри властивість світлочулого контакту моєго інструменту творчого, чуюся влучено в процес пошуківання правди, як дибом входила через алхімічне зверцядло. Шитуль мне, моя жеку, бялым рынкавым, як сень гнедоможа уст, пшемінь мне в віну, на жеченство пшихавуянц, пшизру для дні, станеся кровём для тебе і інних людзі. На початку была жека, Неман, свою углэнбю отвожил мне мою, выховал. Проект «Моя жека» застал представлен в Вилле Децюше в зашлом року. Проект обеймует 3 циклы фотографичные «Корыта жеки», «Зрудло», «Уйсте» и 2 фильма круткометражовые. В проєкті використала мануальну техніку фотографічного ціянотипія. Сполбжміння кольору ціянотипії і кольору відбиття неба в воді замінить діло в жеки нашої збірової пам'яті, яка плине вздовж старожитних брегів до вічного моря, де вольність чекає нас всіх. От кільку лят з глинбім темат розпаду тож самості. В історії власної родини і землі пошукує зрудал сили, яка може помоць пшетрувати в брутальній речевістості. Спіть в очки, як весільочки. Спіть в очки, як весільочки. Спіть в очки, як весільочки. Анюлі, пошов котко подружку. Проект «Моя жека» вирсував з питання «Ким єсте?». Для чого то питання вибжмяло так моцно? Уродилимся на теренах окупованих, пшез режим, который пшез десятилетці ніщо локальну культуру і народ. Доросталим в крові репресії, где люди виратовують своє життя, учились укрывать память о своих пшотках, укрывать в найглэмпших закомарках непаменьте, позбываемся почуття тож самости. Як вели поколень моих пшотков, мешкалом над Джеком, в моей малой вёсце в повете Новогрудским, всички дома зрацаемся в строны немна. Потреба закоженіння допроводила мне до вырвы в родинной памяти. Через те вирви забачила мжеки. Месочку крупиці, ложечку водиці. Впліцення родоводу в основі жеки створило мою тож самость.
Води Нємна, которых энергия в огромном стопню вплинула на мои подшагання свята и себе в нем, приховывала себе память нашей родины. Люди приказывали себе те натуральную энергию жеки, як оцось так тривалего, як цуденный ритуал, як вяра. Чувам, же наше дідіцтво кшталтується дінки в спільній милості до Нємна і почуттю вольності, яке будує в нас жека. Жива, тілесна обєцність жечної води в якісь одвічним, первотним одруху буде прагнінь ніби встать і ість, пшеде всістким, в глонб себе, занужиться в нурці жеки, входить до гри. Запрошено до танця з жеком, сам стаєшся танцем. Вода жеки дає мені учуття дому, єдиного дому, которого шукам через ціле життя. В певним сенсі вода жечна для мене є як комунія. Якби в ментній воді зостає захована пам'ять чистого зрудла і одночесня вспомнення пришлого очищення з устя, як у дороги, до которой варто донжити. Мішкавом на джеком, кіди було мало, вшистко цовєм, оповідяла мі оно. Байки води, кури приносив нурт день подню, створили мій рдзень. Певного дня жека заспівала мі о тим, же кіди спє, джева виходзив з лясу, а їх увінзьоне душі застаєм увальньоне в моїх снах. За ним притулишся до джева, запити о позволенні, якщо зостаніті в єдній лодзі, оповіті о откупенню, ктори несе на землі. Жеква, жека. Лято пузній, джева, ктори чималю мені за ренки, падна у трупемі на бжегу. На цмінтажу їх сповіді стануся дорослу, джевам, ктори росні коженями в небо. Цвіченню в лятанню стануся цуденну практику преображання звиклого життя в пшешень для творчості. Не зносить речевістості, леч пшекшталцать його. От того часу летаюнце джево, которого насіння зостало засяне в той хорол, жалю, земі, пшебітими коженями враце до зрудла. Цо якийсь час пробує знов викільковать, жеби знов плинуть. Квяти знов вироснув серц і знов обруцався в попіл. Але кожне народіне то шанси на новий свят. Бо вольний дух, пам'ять льоту, жиє вічня. Проект «Заринчини зможем»,
который został przedstawiony w Вільдесу jeszcze w tym roku, głęboko zakorzeniony w poprzednim projekcie «Moja rzeka», jest jego naturalną kontynuacją jak połączenie rzeki i morza, rozwija temat wolności. Projekt składa się z filmu, dzieł fotograficznych oraz tekstu. Моя історія пошуківання вольності зачалася від творчості. Творчості з нічого. З того, що зостало в мені спалено через останні літа. Зі смерті. Так як у Джекі училася подонжити за своєю душою, так от можу учися замінять буль в чисту воду. Входять в рану і вратять інну. Може, є певня з мертвих встання. Не припадком полуостров Хельски стався моїм алхімічним лабораторієм. Місце то кояжимося за старожитною богиню Хель, яка обіймує змарлих своєю теплою долоню, а живих – земною, лончить і опікується двома святами як єдним. Тут я можу бути в своїм звиклим стані, одночасно живим і мертвим. Бендент уродзону в країні мільйонів людей, погрібаним живцем, ділять з ними життя. А питання о сенс того життя стаються цуденною практикою під їх споїженням. Хель учить одродзення з попілів. Подобну властівості має фотографія мануальна. Емульсія світлочила завіра всіх живьови, а етапи повстання фотографії одзвірсідляє цикли натури і чоловіка. За кожним разом під час праці творчої приходить через ті фази – народіння, смерть, народіння. Гума арабська, чи лежевіця Акацьйова, з якої ведлук єдний з легенд повстала Яю Фенікса, є головним вяжонцем-складником в техніці. Лончиць є з венглем і попьолем, аби створити діло штуки, звратимся до святла сонячного в цілі експозиції і до можа в цілі маніфестації, попрес процес ручного виволання здєнць, який зостав представлений в фільмі, інтерпретує духове кшталтування ся чоловіка. Так ще раз бенді. Вятер, который веет завше только в одну сторону, рыбу с очами на одном боку. Как можно жить с травмой, когда та нигде се не конче? Игла, распроваёнце небо, отконте с нее людскость. А если она и небо окажемся тем самым? Бо еднак не отделать крови и воды, мамы целом вечность, бы научиться ее одружнить. Бы пузней, не отделать живых и умарлых, треба умжить. Бы роснуть, потребны совкшталты и родзай, так я стекавей. Розвой – то синоним здивения, утелеснение, нескончённость створения. Особовость, зродзона в меншарнях, блискавічне привіра до мужа. Розпущася, осінгнувши ж свій остаточний склад, здобити на полю валки. Альбо умієнтність, розпущання. Зніка, зоставляючи на брегу кубки п'яни, а на дні – суд. Зяринки співаєм і о всіхім відзов. Судовний свінтик шестави, готовий рушить на помоц. Заволає тільки. А якщо по імені, то іще доносні. Для чого власне коло – такий дивний символ? Аж корці, бо не згадаться акурат на те засади. І байковий кшталт оброчки – юж, пікельний кронг. Вирватися, шарпать, прибираючи в менках валки формулу води морській. Може, інкнело з розкоші. Перший раз під їлом то визвання без роздарця і почуття війни. Може,
Учи отдихать серцем. Вдих, вибор, видих, запах. Боже, як би ся хотів отдихать лепій. В серпні того року в Вілі Десюша почав працювати над новим проєктом малярським, інспірованим творчості Вячеслава Мілоша, в чугульності утворим «Доліна Ісси». Льос, меандрюйон – це жека, секвенція одродзень, в пошуківанню огороду, который вираста з власної персі.